Інформуємо мешканців Мукачівської міської територіальної громади, що до кінця червня поточного року проводиться реєстрація заявок в рамках конкурсу проєктів бюджету громадських ініціатив 2022 року. Тобто це всі проєкти, які будуть реалізовані у 2022 році. Автором проєкту може бути будь-який мешканець громади віком від 14 років, який в відповідності до положення заповнив заявку і подав в термін, визначений положенням, тобто до кінця червня. Всі проєкти після реєстрації будуть промодеровані адміністратором, і після модерації всі проєкти будуть оприлюднені на електронному майданчику бюджету громадських ініціатив, де кожен мешканець Мукачівської територіальної громади матиме можливість ознайомитися з деталями та заходами по кожному проєкту. Всі проєкти діляться на дві групи – на малі та великі. Малі – це вартістю від 100 до 300 тисяч гривень, великі – від 300 до 800. Звертаємо увагу авторів на ці розмежування. І відповідності також до положення, загальний бюджет проєктів конкурсу бюджету громадських ініціатив може бути відповідно до положення 4 мільйони гривень, тобто 40% даного бюджету розподіляється на реалізацію малих проєктів, 60% розподіляється на реалізацію великих проєктів. Таким чином, в рамках конкурсу поточного року можуть бути переможцями близько 3 великих проєктів та близько 5 проєктів малих. Такий перелік проєктів, рекомендованих для реалізації, буде сформовано за результатом наступного етапу конкурсу бюджету громадських ініціатив – це загальноміське голосування, який орієнтовно відбудеться з 1 серпня поточного року і проводитиметься 2 тижні. Після проведеного голосування сформований перелік проєктів, рекомендований для реалізації, буде затверджено на сесії Мукачівської міської ради. І наступному році дані проєкти будуть реалізовані в наступному бюджетному році. Також зауважую, що всі проєкти в рамках бюджету громадських ініціатив реалізовуються за рахунок міського бюджету, і тому реалізація їх направлена повинна бути виключно на об'єкти та земельну ділянку комунальної власності. Ніякі комерційні проекти чи на об'єкти земельну ділянку державної власності дані проекти не можуть бути направлені. Закликаємо всіх мешканців Мукачівської міської територіальної громади взяти активну участь у даному конкурсі. Крім того, цього року вже всі села Мукачівської міської територіальної громади мають можливість взяти участь і подати свій проект по розвитку свого села і для покращення комфорту проживання в нашій громаді.